бліде обличчя, білий комірець і сукня елегантна, але сіра. У погляді образа чи зневіра, а трішка більша. Там, де мене. Німують міцно стулені вуста, в руках перо, що переліз на птаха, згубила. І воно між листя з даху упало, коли вітер пролітав. Уже давно написано листи, розірвано і спалено в нестямі. Один жовтенький заліповну рану чепився зі скупин. Забув. До нашої чарівної ведучої.